І вітаю всіх шанувальників хокею. В Україні сьогодні визначний день. В Донецьку на чемпіонаті світу серед юніонів основний поєдинок. Збірна України гратиме проти команди Литви. Хто сьогодні переможе, той виграє цей чемпіонат світу і класифікується до першого дивізіону хокею віком гравців до 18 років. Ну що ж, палац спорту «Дружба» в Донецьку сьогодні повинен вболівати так, неначе це Донбас-арена, і грає донецький «Шахтар» в Лізі чемпіонів. Збірна України з хокею як ніколи близька до того, аби все ж таки з другої спроби знову повернутися до першого дивізіону, звідки ми вилетіли, зокрема і завдяки збірній Литви у 2009 році. Так, саме команда Литви, тоді перемога цієї прибалтійської команди над Україною 5-1 стала ключовою, і ми посіли шосте місце і повернулися до другого дивізіону, а збірна Литви ще на рік здобула собі прописку у першому дивізіоні і до нас вилетіла тільки буквально рік тому. Надзвичайно складний суперник. Щоправда, у нас є фора перед командою Андріуса Яткаускаса, саме цей фахівець керує командою Литви на цьому чемпіонаті світу. Чому? Тому що збірна Литви поступилася у другому ігровому дні цього чемпіонату світу команді Нідерландів з рахунком 3-4, а тому зараз ми маємо таку ситуацію. Збірна України після 4 зустрічей має 12 очок, 4 повні перемоги в основний час. Збірна Литви має 3 перемоги і одну поразку проти команди Нідерландів, яку ми переграли з рахунком 4-2 2 дні тому. Що це означає? Це означає сьогодні тільки 3 варіанти. Перший, якщо сьогодні перемогу здобуває збірна Литви в основний час, вона виграє чемпіонат світу і їде до першого дивізіону. Якщо в основний час виграє збірна України юніорська, вона виграє цей чемпіонат світу і вже вона їде до першого дивізіону на наступний рік. Якщо цей поєдинок завершається в нічию, а нічию в хокеї бути не може, тому потрібно буде грати додатковий екстра тайм 5 хвилин, а потім, можливо, і кидати після матчів і штрафні китки, так звані буліти. Це означає одне: якщо тільки гра переходить в екстра тайм, незалежно від того, як він завершиться, хто виграє, збірна України виграє цю групу і виходить до першого дивізіону. Тобто у нас сьогодні є фора перед командою Литви. Ми можемо дозволити собі не програти в основний час. Литовцям потрібно перемагати нас обов'язково в основний час. Адже команда, яка переграє свого суперника в екстра таймі, ця команда, ой, який зараз небезпечний момент, 12-й номер Домінікас Декснис кидав по воротах Павла Ященка, і той зафіксував шайбу між щитків. То цій команді, яка перемагає в екстратаймі або по булітах, зараховується тільки 2 очки, а команда, яка програла, здобуває 1 заліковий пункт. Власне, цього пункта нам вистачить, аби чисто обійти команду Литви. Збірній Литви потрібно сьогодні набрати 3 очки, вона тоді може порівнятися зі збірною України, і тоді вступить правило очної зустрічі. Тобто менше, ніж збірна Литви, ми мати на цьому чемпіонаті світу, власне, не будемо. Дуже складна команда, незважаючи на те, що вона поступилася сенсаційно збірні Нідерландів. Власне, з Нідерландами суттєві проблеми мала команда і ось цього наставника Олександра Годинюка. Адже ми по ходу зустрічі програвали 2-0. Це, до речі, на ваших екранах Андріус Яткаускас, наставник збірної Литви. Ця команда, в принципі, із суперниками, окрім Іспанії, продемонструвала також феєричний хокей і перемогла навіть більш переконливо своїх суперників, зокрема Бельгію та Китай, аніж збірна України. Литва сьогодні дуже серйозний суперник. Варто тільки сказати, що 8 гравців з цієї команди. Гол! Збірна України відкриває рахунок у цій зустрічі. Те, що несподівано. Пройшла атака, і ми вже повели у цій зустрічі вперед і маємо перевагу. 10-й номер. Дмитро Воропаєв приймає поздоровлення. Ось так, дещо несподівано розпочинається цей поєдинок. Зараз ми обов'язково подивимося, як розвивалися події в повторі. Ось ми бачимо, що там майже з п'ятачка закидує шайбу в ворота, кидає Артем Євсейчик від синьої лінії. Тут рикошет. 16-й номер, я так розумію, це Андрій Істомінов підправив шайбу на другій хвилині і 21-й секунді цієї зустрічі. Андрій Істомінов, його диктор прізвище оголошує у Донецьку. 1-0, збірна України виграє, і це не може нас не тішити. Відразу 8 гравців у команді Литви. 8 гравців виступають у дорослому чемпіонаті Латвії, адже повноцінний чемпіонат Литви почав проводитися тільки з цього року. Там, по-перше, проблеми з ковзанками, не всі клуби мають професійний статус. Є один професіональний клуб, це Енергія із міста Електринай. Ця команда грає у відкритому чемпіонаті.
чемпіонаті Латвії сусідньої. Власне, шестеро виконавців грають на дорослому рівні за енергію із Електринай. Ще два гравці виступають за клуб Металургс 2 Лігіпая, це латвійська команда. Ця команда грає також в дорослому чемпіонаті Латвії, адже основна команда Металургс Лігіпая грає в білоруській екстралізі, де, власне, грає київський Сокіл. Якщо точніше буде, 2 хвилини 19 секунд знадобилося Андрію Істомінов, який з передачі Артема Євсейчика відкрив рахунок у цій зустрічі. Що ж, 1-0, ми виграємо. Віктор Захаров на точці для вкидання. Відразу перейдемо до складів обох команд. Єдине, що хочу зазначити, 10 гравців цієї команди грали на попередньому чемпіонаті віком гравців до 18 років в першому дивізіоні, який команда Литви програла. Зараз небезпечний момент знову біля воріт збірної Литви. Сьогодні у воротах збірної Литви грає Донатас Жуковас, 23-й номер. Представляє він клуб «Енергія» з міста Електринай, це його 5-й поєдинок. Власне, мінялися вони із Сімасом Балтрунасом, проводили кілька матчів пополам. Ці два голкіпери, але все-таки Донатас Жуковас, незважаючи на провальну гру проти збірної Нідерландів, коли він у перші 14 хвилин пропустив 3 шайби і був замінений на Балтрунаса, він є сьогодні основним голкіпером і на нього робиться ставка. Кидає по воротах другий номер, зараз потрібно шайбу додавати у ворота. Якщо так, Максим Артишко, не вистачило йому трішки зусилля, також Олексію Янішевському з п'ятачка, аби доправити шайбу в ворота після китка Валентина Сірченко. Де шайба вона знову на п'ятачку збірної Литви? Янішевський шайбою. Про склади трішки пізніше поговоримо, але все-таки литовцям вдається вийти у середню зону. 10 гравців грали на попередньому чемпіонаті в першому дивізіоні. Мало того, 9 гравців цієї команди вже зіграли на молодіжному чемпіонаті світу віком гравців до 20 років, який, щоправда, Литва завалила і опустилася до другого дивізіону. Власне, ось кілька гравців цієї команди після цього чемпіонату перейдуть світу, який триває в Донецьку, перейдуть у другу вікову категорію, як у збірній України, так і збірній Литви. І вони матимуть шанс зустрітися наступного року вже серед збірних в рамках молодіжних команд. Ну що ж, українці захопили ініціативу. Зараз намагаються плести мережва в зоні збірної Литви. Кидок Павлу Падакіну не вдається підставити шайбу. Її не зміг втримати в зоні прибалтійської команди 23-й номер Артем Євсейчик. Ну а ми перейдемо безпосередньо до складів. Я познайомив вас із голкіпером Донатасом Жуковасом, який сьогодні захищає ворота збірної Литви. Наш основний голкіпер Павло Ячник сьогодні четвертий поєдинок проводить у складі збірної України. Лише поєдинок проти команди Китаю не грав Павло Ячник. У воротах тоді працював наймолодший гравець збірної України Даніл Єлісєєв, 15-річний. Пропустив тільки одну шайбу, натомість українці закинули аж цілих 18. В литовців зовсім інший підбір був по голкіперах. У першій грі проти команди Іспанії грав Донатас Жуковас весь поєдинок, потім він провалив перший період матчу проти Нідерландів, грав Сімас Балтрунас. Зараз дивимося за Всеволодом Толстушко. Толстушко кидає з незручної руки, небезпечно, але шайба не летить у площину воріт, летить повз ворота. Литовцям поки що не вдається вийти зі своєї зони, шайба за їх воротами. А ось уже наступні поєдинки проти Китаю та проти Бельгії. Сімас Балтрунас та Донатас Жуковас грали пополам по півтора періоди. Отож, збірна України зовсім без змін останні три поєдинки проводить ті самі ланки захисників. Три пари. Це перша — Антон Дикий, Всеволод Толстушко, вихованці Сокола. Нагадую ще раз, Всеволод Толстушко — капітан нашої команди на цьому чемпіонаті світу. Друга пара захисників — представники Воскресенського Хіміка Валентин Сірченко, Даніл Скрипець, Андрій Ляшок і Артем Євсейчик із київського Сокола. Третя пара захисників. Ланки. Перша ланка нападу — ланка Максима Мартишка, асистента капітана команди. Максим Мартишко — фланговий форвард, центр-форвард, тут Віктор Захаров. А також ще тут грає Олексій Янішевський. Захаров і Янішевський — представники Сокола. Мартишко грає у дорослому чемпіонаті України за команду «Білий Барс». Друга ланка нападу — Павло Падакін із Воскресенського Хіміка, а також Руслан Ромащенко із Дюшор Ворони Суми та Дмитро Чернишенко з хокейного клубу Одінцово, наш легіонер. Третя ланка — ланка київського Сокола — Дмитро Воропаєв, Андрій Істомінов, який вже встиг закинути поки що єдину шайбу у цій зустрічі за збірну України. Зараз вдається Павлу Ячнику затиснути шайбу до льоду у своєму п'ятачку вкидання у зоні збірної України. Разом із Воропаєвим і Істоміновим грає у ланці Севастьян Карпенко. І четверта ланка — це Володимир Чердак, Сергій Кузьмик та Ігор Микулко. Притис шайбу до льоду, вкидання у нашій зоні. Збірна Литви. Перша ланка захисту — Лаурінас Степанкевичус і Вайдотас Растаніс.
представляють клуб «Енергія Електринай» і перша ланка нападу Мантас Марцинкевичус, Айверас Бендзіус, капітан команди, і Угніус Цізас. Цізасу, до речі, 15 років. Викидає шайбу із зони гравець збірної України. Тут, напевно, буде зафіксовано прокидання. Щоправда, ні, не буде зафіксовано, адже підбирають шайбу литовці. Через те, що гравець нашої команди, зараз я подивлюсь, хто це, а це Ігор Микулко, мчав до шайби, тому була загроза для литовців, що саме він підхопить каучукове знаряддя гри у хокей, тому відразу підхопили захисники шайбу, прокидання немає, шайба в середній зоні, литовці переходять до своєї атаки. Друга ланка, тут відразу три номінальні захисники, один з них Роман Аляпкін гратиме сьогодні нападника. Роман Аляпкін, ви вже здогадуєтесь, що це етнічний росіянин, який виступає у третій російській лізі за юніорський клуб «Капітан Ступіно». Зараз кидає 22-й номер від синьої лінії Юстас Степанаїтіс. Литовці потихеньку намагаються намацати свою гру, аби загрожувати воротам збірної України. Друга пара захисників Рокас Бачевичус, Лукас Маномайтіс, представники клубу «Енергія». Зараз кидає по воротах сьомий номер, один з найгостріших нападників збірної Литви Аймас Фішівас, який вже встиг закинути аж цілих 9 шайб і зробити 6 результативних передач на цьому чемпіонаті світу. Він представляє білоруський хокей-клуб «Неман» із міста Гродно. Виступає в юніорському чемпіонаті, власне, де і більша частина гравців збірної України, які виступають за другу команду «Сокола», мають бути знайомі із скорострільністю Аймаса Фішеваса. Зараз небезпечний момент, там на п'ятачок викотився гравець збірної Литви, вдало зімкнув щитки і поставив ключку, аби шайба низом не проскочила у ворота. Павло Ячник, Фішевас, до речі, шайбу, зверніть увагу, українці зараз грають у меншості. Максим Мартишко за затримку суперника ключкою сидить на лавці для оштрафованих. У литовців чисельна перевага. Тут відразу вийшла, здається, вся третя ланка, найбільш небезпечна, це Аймас Фішівас, Даніелус Номаневас, Даніель Богдзіул і Юстас Степонаїтіс. Усі гравці тут набрали більше 15 очок на цьому чемпіонаті світу. А Даніел Богдзіул, асистент капітана команди, зверніть увагу, 17-й номер, який виступає за «Металург» із міста Ліїпая, набрав 21 очко. Абсолютний рекордсмен на цьому чемпіонаті світу за системою гол плюс пас. 7 голів і 14 передач. У його партнера по команді Даніелуса Номановаса 7 голів і 8 передач. І Фішівас, як я вже сказав, закинув найбільше шайб 9 і 6 передач, 15 очок. Зараз вийшла ще одна ланка. Перша ланка – це Мантас Марцинкевичус, Айверас Бендзіус, капітан команди, і Угніус Цізас. Кидає 18-й номер від синьої лінії. Це захисник Вайдотас Растеніс, 15-річний представник «Енергії» з міста Електринаї. Збірній України вдається, поки що не вдається вивести шайбу, але вдається відстояти свої ворота в недоторканості під час чисельної більшості для литовців. Команди зіграли майже половину у першому періоді. Рахунок 1-0 на користь збірної України. Серйозний суперник. Тричі ми з ним зустрічалися. От зараз Віктор Захаров. Кидає Захаров з незручної руки. Добиває Захаров. Заважає йому вдало пробити 24-й номер Девіс Ждановичус. І зараз буде вилучення вже у складі збірної Литви, але накриває шайбу Донатас Жуковас, тому вкидання буде у зоні збірної Литви. Ось зараз буде зафіксовано фол, і Україна матиме чисельну перевагу. Вкидання у зоні команди Литви. Антон Дикий вже поїхав на синю лінію, було у нього ушкодження після поєдинку проти збірної Нідерландів, але знайшов у собі сили Антон Дикий вийти сьогодні на лід. Всеволод Толстушко шайбою, перша пара захисників. Толстушко з-під синьої лінії кидає, потужний кидок у Всеволода Толстушка, шайба там не притиснута, йде вона. Все, арбітри зустрічі припиняють боротьбу тілами, литовські хокеїсти змогли затримати цю шайбу, ще одне вкидання відбудеться. Роман Аляпкін, 21-й номер, за підніжку відпочиває. Наступні, ну вже хвилину 40, десь секунд 20 зіграли команди після того, як був вилучений форвард збірної Литви. Вкидання у зоні прибалтійської команди. Ще одне вилучення. 5-3. Ну що ж, це шанс у нас здобути перевагу у дві шайби і відчувати себе більш-менш комфортно. Всеволод Толстушко на Мартишка. Мартишко витягує на себе гравця під синю лінію. Тут Валентин Сірченко. Сірченко на Всеволода Толстушка, той на Максима Мартишка. Віктор Захаров також на п'ятачку, а також Олексій Янішевський.
Довірного розігрують шайбу українці. Янішевський шайбою. Янішевський помиляється трішки, Янішевський, але звільняється з-під опіки опонента Валентин Сірченко. Сірченко, а Сірченко на Янішевську. Янішевський на Віктора Захарова. Відразу кидок в один дотик, але завадив литовський захисник нормально кинути по нормально влучити по шайбі. Центр форварду збірної України Максим Мартишко. Мартишко на Толстушка, той далі на Сірченка. Витягують на себе гравців литовської команди. Кидає! Щільно кидає так Валентин Сірченко, але підставив пастку Донатас Жуковас. За затримку гри Лукас Мановмайтіс. Напевне, через те, що впав на шайбу і притис, дозволяється зробити це тільки голкіперу. А власне Мановмайтіс зафіксував шайбу і не дозволив українцям видряпати її з-під свого тіла, аби продовжити атакувати ворота збірної Литви з п'ятачка в попередньому епізоді. 5-3 продовжується чисельна перевага українців. Подивіться, який момент. Небезпечно, контратака, 16-й номер. І порушення правил, звичайно, що тут буде вилучення у складі збірної України. Данілус Номановас із клубу «Авілка» і «Вільнюс». Зараз подивимося, що покаже Роман Гофман. Атака в область голови і шиї, наскільки я зрозумів. І капітан команди Всеволод Толстушко їде. Я так розумію, якщо був показаний такий жест, зараз буде ще й дисциплінарне вилучення. Атака в область голови та шиї. І ми очікуємо на покарання, яке буде винесене 4-му номеру капітану нашої команди. З'являється 7-й номер Володимир Чердак. Володимир Чердак так їде відбувати покарання, значить дисциплінарний штраф отримав капітан нашої команди. Відповідно, троє литовців проти 4 гравців української збірної, причому Всеволод Толстушко найближчим часом не з'явиться. Як мінімум 10 хвилин штрафу він отримав, це означає, що він перший період не дограє. Неприємно. Звичайно, що неприємно. 21 секунду ще литовці гратимуть у трьох. Вкидання у зоні збірної України. 1-0 поки що. Ми попереду, нагадаю, нас в цій зустрічі влаштує і не програш в основний час. Павло Падакін з шайбою. Павло Падакін підхоплює шайбу. Віддає її на лівий фланг. Артем Євсейчик. Євсейчик через лицьовий борт відправляє шайбу на протилежний фланг. Андрій Ляшок. Ляшок передачу робить на Євсейчика. 4-3 поки що у нас перевага. Виходить четвертий польовий гравець збірної Литви. І тепер уже 4-4. Мало того, через певний час, приблизно за хвилину, у литовців буде перевага 5-4. Через вилучення Всеволода Толстушка. 2+10 отримав Толстушко. Ми його побачимо тільки у другому періоді, і то не відразу. Збірна Литви йде в атаку, тут немає нічого кримінального, незважаючи на те, що збили ритм бігу литовському гравцю 21-му номеру. Це Роман Аляпкін, який з'явився, відсидівши свій штраф. Підбір. Антон Дикий. Кидає по воротах майже з нульового кута, має зачинити Валентин Сірченко зону. Звичайно, він на синій лінії зустрівся з шайбою. Вже 5 литовці, але наші хокеїсти в 4 продовжують поки що кидати шайбу у зону збірної Литви і тримати її там по максимуму, вбиваючи час, який сидить за Всеволода Толстушка Володимир Чердак. Як здорово зараз грають українці. Фактично таке відчуття, що в меншості грає збірна Литви, незважаючи на те, що має на одного гравця більше. Все, шайба у нашій зоні, мчить до неї Антон Дикий. Вимушений зараз буде найближчі 8 хвилин грати у 5 захисників. Олександр Годенюк, а виходить Володимир Чердак. Україна грає в повному складі. 7 хвилин і 14 секунд до завершення першого періоду. Завдяки шайбі 16-го номера Андрія Істомінова ми виграємо дуже складний поєдинок проти команди Литви. Нагадаю, це основний конкурент, основний претендент для того, аби завадити збірній України виграти домашній чемпіонат світу у другому дивізіоні. Нагадаю, це група B. В групі A чемпіонат світу у другому дивізіоні вже завершився. Збірна Австрії тріумфувала і вийшла до першого дивізіону. Литовці переходять в атаку. 5-5 продовжується у нас гра. Шайба в нашій зоні. Декснісь там біля борту.
Друга ланка – Романа Ляпкін, Домініка Здексніс і Маурас Балтруконіс. Балтруконіс, до речі, представляє російський чемпіонат, грає за юніорську команду «Атлант» з Метіші. Хто не знає, «Атлант» сьогодні грав свій шостий поєдинок фіналу серії КХЛ «Заходу». Вигравав по ходу в Ярославського «Локомотива» з рахунком 5-2. Не знаю, чи вийшов до фіналу, тому що ця гра якраз за ці хвилини має завершитися. Ось цей клуб представляє Маурас Балтруконіс, 19-й номер. Відразу троє гравців команди Литви мають 18 років, тому команда дуже досвідчена. Кілька гравців. Ой, момент! Володимир Чердак! Де шайба? Не вилітає вона ворота. Зараз потрібно було закидати другу шайбу. Ігор Микулко, Чердак та Сергій Кузьмик, 12-й номер. Зараз четверта ланка могла спрацювати у команди Олександра Годенюка. Шайба в зоні збірної Литви. Так візуально поки що ми виглядаємо дуже здорово у цьому поєдинку. Більш майстровитіше виглядає збірна України, але литовці атакують. Кидає сьомий номер. Небезпечно кидає лідер литовської команди Аймас Фішевас із білоруської юніорської ліги. Зачиняє тут борт 22-й номер Юстас Степонаїтіс. Литовці зараз у нашій зоні. Степонаїтіс на синій лінії. Фішевас веде боротьбу проти Чердака. Підхоплює шайбу Сергій Кузьмик. І передача на фланг. Можна розігнати контратаку, але вже троє литовців перед входом у свою зону. Вирішили українці просто вкинути шайбу для того, аби мати можливість змінити склади. З'являється Віктор Захаров. Олексій Янішевський, перша ланка. Янішевський з флангу робить діагональ на Максима Мартишка. Мартишко ставить корпус гравцю команди суперниці, сам опиняється на льоду. Українці знову у зоні Донатаса Жуковаса. Віктор Захаров по борту на Олексія Янішевського. Янішевський продовжує політ шайби далі. Вдається литовцям викинути шайбу в середню зону, але тут мають зіграти чітко наші захисники. Ляшок на Артема Євсейчика. Євсейчик. Передача вперед. Класна передача на Олексія Янішевського. 18-й номер. 18-й номер Вайдута Сарастаніс, 15-річний. От три гравці, 18 років у складі збірної Литви мають. А ще четверо гравців, навіть п'ятеро, мають всього лише 15 років. Всього лише 15 років. До речі, двоє гравців – це Айверас Бензіус, 18-річний, і Юстас Степонаїтіс, 17-річний. Грають на юніорському чемпіонаті вже втретє, причому у 2009 році, коли Україна завдяки Литві вилетіла із першого дивізіону, вони грали на тому чемпіонаті. Мало того, більшість із них грала вже і на попередньому чемпіонаті світу серед молодіжних команд. І у 2011 році ще одне вилучення у складі збірної Литви. 12-й номер. Хто ж це у нас? Домінікас Декснес, представник юніорського латвійського, до речі, не литовського чемпіонату клубу Даугавпілс, льодова школа. Тобто ви розумієте, що це льодова школа Даугавпілса із латвійського міста. Четверо гравців виступають у Латвії. Двоє за Металургс із міста Ліепая, двоє за ось цю, ну можна так перевести, з Дюшор Даугавпілса. Ще один шанс у збірної України. Кидок Дмитра Чернишенка. Чернишенко, Падакін та Ромащенко. Ромащенко з шайбою. Ромащенко під синю лінію. Фірченко на Ромащенка. Кидок. Шайба бортом виходить у середню зону. Перший має бути тут Валентин Сірченко. Сірченко через борт за воротами Павла Ячника грає на протилежний фланг. На правому фланзі. Зараз от класна передача на Павла Падакіна. Падакін далі. Віктор Захаров. Захаров виїжджає, закладає віраж за воротами Жуковаса, грає під синю лінію. Захаров та Ляшок. Кидає Ляшок. Рикошет перед воротами збірної Литви. За удар суперника ключкою Домінікас Декснес був вилучений менше ніж за 5 хвилин до завершення першого періоду. Ляшок кидає. Шайба проходить біля стійки. Віктор Захаров. Віктор Захаров. Знову передача під синю лінію. Ляшок кидає. Багато ми кидаємо. Тут зараз руками вже викидають з п'ятачка шайбу. Прибалтійські хокеїсти. Павло Ячник. Ну не буде він чіпати цю шайбу. Відбувається зміна у складі збірної України. Артем Євсейчик. Обережно потрібно грати у своїй зоні. Закладають віраж хокеїсти збірної України. Віктор Захаров. Небезпечно. Можна обрізатися у власній зоні. Який момент. Не потрібно давати кидати зараз гравцям збірної Литви, це Вайдутас Растаніс.
Тут уже і Даніель Богдіул, який виступає в дорослому чемпіонаті Латвії за Ліепайський Металургс. От сильна ланка, що не кажіть, де саме третя ланка сильна. Найсильніші хокеїсти на цьому чемпіонаті світу зібрані у третій ланці. Такій собі ударній ланці. Аймас Фішівас, Даніелус Номановас, Даніел Богдіул і Юстас Степанайтіс. Менше 3 хвилин до кінця першого періоду. Ключовий поєдинок. Павло Ячник ключкою вибиває шайбу з-під ключки гравця збірної Литви. Янішевський. Янішевському не дає пройти у зону гравець збірної Литви. Тут підбір за українцями. Євсейчик. Євсейчик на синю лінію нашої зони. На Максима Мартишка. Де шайба? Шайба в нашій зоні. Захисники розігрують. Вперед. І знову не можуть пройти наші хокеїсти у зону збірної Литви. Валентин Сірченко. Через борт помилка. Шайба в нашій зоні. Небезпечно. Вдається викинути шайбу у навіть у зону суперника. Вайдутас Растаніс. Хлопчина. Перша ланка захисту, 15 років. Ляшок, Ляшок, небезпечно Ляшок, там нав'язує йому боротьбу суперник. Не дають литовці поки що навіть повноцінно війти у зону, вже хвилини дві, ось тільки зараз. Ми туди таки пролізли, але... Де шайба? Шайба не вийшла. Перебуває вона у зоні збірної Литви. Пішла остання хвилина першого періоду. Валентин Сірченко. Передача на Сергія Кузьмика. Той накидує шайбу на п'ятачок і забирає її у пастку Данатас Жуковас. Ну що ж, вкидання у зоні збірної Литви приблизно за 45 секунд до завершення першого періоду. Невеличка пауза у нас, чекаємо ми на вкидання. Весь в увазі Донатас Жуковас. Вкидання за українцями. Ігор Микулко вступає у боротьбу. Тут відразу під'їжджає до нього і Сергій Кузьмик. Володимир Чердак з шайбою. Ігор Микулко тримає шайбу за воротами збірної Литви. Микулко, потрібно зробити непогану передачу на п'ятачок. Микулка відтісняє туди в кут до борту. Проходить шайба за воротами збірної Литви. І, здається, наша атака захлиснулася. Ось непогана передача. І тут провал. Встигне хто? Не пішов Павло Ячник до цієї шайби. Тут до кінця дограв Андрій Ляшок. Підхоплює шайбу Володимир Чердак. І це підніжка. Звичайно, що це підніжка. Можна зараз змінюватися нашому голкіперу на 6-польового гравця. І правило відкладеного штрафу зараз працює. Показують нам помічника Миколу Майкану. У нас тим часом лунає свисток, який сповіщає, що перерва 1-0. Завдяки шайбі Андрія Стомінова Україна виграє 1-0. Перерва. Ну що ж, ми повертаємось до Донецького палацу спорту «Дружба», де щойно розпочався другий період матчу чемпіонату світу серед юніорів у другому дивізіоні. Це група «Б», п'ятий ігровий день. Вирішальний поєдинок за право виграти цю групу і кваліфікуватися до першого дивізіону для гравців цієї вікової групи на наступний рік до першого дивізіону. Україна-Литва, рахунок 1-0. Завдяки шайбі Андрія Істомінова ми ведемо вперед у цій зустрічі. Збірна Литви зараз грає у меншості. Рівно на останній секунді першого періоду сфолив Даніель Номановас, 16 номер. Він за підніжку відбуває 2 хвилини покарання. Ось, до речі, він сидить на ваших екранах. Нападаючий, один з найнебезпечніших нападаючих збірної Литви, нападник третьої ланки, 16 номер. Власне, Україна має чисельну перевагу. Ось порушення правил проти Володимира Чердака. Підніжка, бачите, навіть ключку з рук вирвав у Номановаса Володимир Чердак. Відверте порушення правил. Ну, а це
Всеволод Толстушко, яке відбуває дисциплінарне покарання, яке він отримав у середині першого періоду. 2 плюс 10 отримав Толстушко. І, власне, через секунд 30 це покарання вже спливе. І при першій зупинці він зможе переміститися із лавки для оштрафованих до лавки своєї збірної, а, можливо, і, власне, вийти на лід. Виноситься вкидання в середню зону. Зараз ви бачите головного арбітра цієї зустрічі Романа Гофмана із Росії. Йому сьогодні допомагають Крістофер Бек із Великої Британії та Балаш Ковач із Угорщини. Ось Роман Гофман. На вкиданні два хокеїсти. Виграє вкидання Руслан Ромащенко, гравець другої ланки збірної України. Захисники виносять шайбу у середню зону. Ну що ж, сьогодні відбулися останні поєдинки для ще чотирьох команд. Власне, збірна Іспанії переграла команду Китаю 4-2 і посіла таким чином четверте місце. 7 очок після 5 зустрічей в іспанців. Іспанці, до речі, ви бачили представників інших команд, які зараз вболівають, і вони будуть представлені на нагородженні вже по завершенні цього турніру. Збірна Іспанії на щабель нижче розмістилася, ніж на попередньому чемпіонаті, який рік тому тривав у нас у Броварах. Тоді іспанці посіли бронзове третє місце, але цього разу вони якраз поступилися команді Нідерландів, яку вони переграли минулий рік. Нідерланди тоді були четверті, Іспанія була третьою, іспанці четверті. На п'ятому місці, можливо, дещо несподівано, комусь це здасться, збірна Китаю, яка в очній зустрічі переграла команду Бельгії. І, власне, бельгійці будуть наступний сезон проводити в третьому дивізіоні. Це невдаха нашої групи. Ну, а Китай, дебютувавши цього року у другому дивізіоні, після того, як виграв дивізіон третій, ще на рік зберігає цю прописку. Зараз кидок! Небезпечно на п'ятачку працює Максим Мартишко. Донатас Жуковас, голкіпер збірної Литви, фіксує шайбу. Нагадаємо, ми граємо у більшості. Мартишко, як завжди, активно працює на п'ятачку, як завжди, активно створює трафік перед будь-яким голкіпером. Але захисники збірної Литви, ось зараз, дивіться, як хитро перекривав шайбу. Навіть трішки його випустили з поля зору захисники збірної Литви, а кидав Андрій Ляшок від синьої лінії. Ось Аймас Фішівас, найнебезпечніший гравець литовської команди, мчить у нашу зону. Підбір за гравцями збірної Литви. Литовці ще грають у меншості. Шайба у нашій зоні. Потрібно швиденько переводити її у зону збірної Литви. Щоправда, вийшов уже Даніелус Номановас. І уже контратака збірної Литви. Кидок Павло Ячник рятує нашу збірну. 13 кидків завдала збірна України по воротах Литви. 12 сейвів у Донатаса Жуковаса. Павло Ячник 8 сейвів зробив. Жодної пропущеної шайби. 100% результат. Наш голкіпер, нагадаю, сьогодні проводить четвертий свій поєдинок на цьому чемпіонаті світу. Єдиний поєдинок, який не грав Павло Ячник, це поєдинок проти команди Китаю. Зараз шанс для збірної України. Ставить ключку спочатку, захищаючи, аби шайба там не проскочила у ворота. І ви подивіться, Максим Мартишко. Поїхали з ним з'ясовувати стосунки. Відразу два гравці збірної Литвини. По ходу цих трансляцій, хто уважно слідкує за цим чемпіонатом світу, ми вже встигли звикнути до такої агресивної манери нашого лідера збірної, лідера першої ланки. Як правило, він дуже жорстко грає на п'ятачку. По-чоловічому жорстко. Людина має обкатку у дорослому чемпіонаті України. Виступає, ще раз нагадаю, за білий барс. Гравець, на якому найбільше фолять гравці дорослого чемпіонату України. Але, щоправда, і сам подекуди дисциплінарні, навіть штрафи отримає Максим Мартишко, граючи за білий барс. Тому от ми бачили у грі проти збірної Нідерландів, що трішки він там заважав подекуди дуже часто Денісу Молену, голкіперу збірної Нідерландів. І це призводило до деяких сутичок із нідерландськими гравцями. Зараз от бачимо, що поїхали з'ясовувати з ним стосунки і литовці. Ну що ж, капітан нашої команди, ось нарешті й зупинка. Сплив дисциплінарний штраф для Всеволода Толстушка. Толстушко може вже взяти участь у грі. Нагадаю, якщо Всеволод Толстушко здобуде ще одне таке от покарання, дисциплінарний штраф, то він автоматично буде вилучений до кінця цієї зустрічі. Тому нашому капітану команди, четвертому номеру, потрібно грати дуже і дуже уважно тепер. Атакує збірна України. Ми виграємо 1-0.
Нагадаю, завдяки шайбі Андрія Стомінова, зараз ми бачимо ось такий рахунок, литовці переходять до своєї атаки. І нагадаю, що нам потрібно сьогодні не програти в основний час, а далі вже неважливо, з яким рахунком завершиться ця зустріч. Звичайно, що потрібно взяти реванш у збірної Литви. Це єдина команда на цьому чемпіонаті світу, у зустрічах з якою в цій віковій групі ми маємо негативний баланс зустрічей. І лише єдина перемога за ТЦК 19-1 була зафіксована проти юніорів з Литви. Але у 2008 та 2009 роках у першому дивізіоні, коли ми двічі зустрічалися з цією командою, то ми спочатку програли у 2008 році 2-4. Тоді ми посіли п'яте місце. Литовці несподівано взяли бронзові нагороди у першому дивізіоні. Виграла ту групу збірна Чехії, а ми, поляки і литовці, набрали 6 очок, кругова така от порука була, ми виграли у збірної Польщі, Польща виграла в Литві, а Литва виграла у нас, і ми із 6 очками розмістилися з 3 по 6 місце, але за іншими додатковими показниками найкращою була саме збірна Литви. І знову до Мартишко, знову, от зараз його будуть попереджати лайнсмени, Мартишко поштовхався на п'ятачку і собі поїхав, а литовці нервують, напружує Мартишко литовських хокеїстів. Потрібно бути дуже уважним, адже можна там трішки і на покарання нарватися, бо на якусь бійку тоді збірна України в такому важливому поєдинку залишиться без одного із лідерів на якийсь час. Просить іншого гравця литовської збірної, це буде Аймас Фішівас на точку для вкидання Володимир Гофман. Роман Гофман, перепрошую, арбітер із Росії. Шайбу виграли українці. Близько 5 хвилин зіграно у другому періоді. До речі, ще один поєдинок, який сьогодні відбувся, це Нідерланди переграли невдаху команду Бельгії з рахунком 9-2. І в Нідерландів поки що 11 очок. У збірної Литви перед цим поєдинком було 9, тому якщо ми сьогодні виграємо, ми дозволимо збірній Нідерландів посісти друге місце у другому дивізіоні. Це буде успіх для нідерландської команди, яка, можна сказати, сформована була із багатьох гравців, які на попередньому чемпіонаті у другому дивізіоні в Києві участі не брали. Ну а в збірної Литви виходить тільки один шанс. Або посісти перше місце і кваліфікуватися до першого дивізіону, або програти збірній України і, власне, посісти всього лише третє місце, бо в такому випадку збірна Нідерландів обійде литовців. Атакує команда Литви. Звичайно, що ця команда мріє про перше місце, а не про третє. Тому зараз шайба у нашій зоні. Немає тут порушення правил проти 13-го номера Угнюса Цізаса. До речі, одного із тих 5 гравців, котрому всього лише 15 років, представляє литовський клуб, литовський чемпіонат Вілкає Вільнюс. Зараз шайба знову побувала на кілька секунд у нашій зоні. Ось тут зараз помилка захисника збірної Литви, але Павло Падакін, щоправда, заліз у положення поза грою, в'їхав у зону збірної Литви раніше, ніж туди увійшла шайба. Мантас Марцинкевичус неубачно зіграв біля борту. Дуже обережно потрібно грати. Зіграли команди більше 5 хвилин у другому періоді. Нервує, хоча й зовні спокійний, Олександр Годенюк. Він розуміє, що гра йде в доволі в'язкому ключі. Ми не бачимо такої феєричної гри, як проти аутсайдерів. І не бачимо цікавої і відовищної, хоча й не дуже, скажімо так, легкої для нас гри, як проти збірної Нідерландів. Збірна Литви не дає розбігтися гравцям збірної України, навіть як команда Нідерландів. Хоча ми там перемогли зовсім, ну, переконливо, але не так, як попередніх суперників. Тому ми бачимо, що в цій грі можливо все. Будь-які одна-дві помилки можуть перевернути з ніг на голову. Литовці в будь-якому випадку будуть нав'язувати боротьбу. Вже навіть по тому, як кидали по воротах ми і Литва у першому періоді, можна зробити висновок, що ця команда найнебезпечніша на турнірі, незважаючи на те, що сенсаційно програла команді Нідерландів. 8 проти 13 кидків, і литовці, подивіться, як серйозно грають у середній зоні. Буде вилучення у складі збірної України за затримку суперника ключкою. Ось Ігор Микулко зупиняє сам же і шайбу, і, скоріше за все, він перед цим буквально зачепив гравця збірної Литви. Власне, напевне, і він буде вилучений. Зараз ми дивимося на Романа Гофмана. Затримка суперника ключкою, абсолютно, так як ми з вами і спрогнозували. 2 хвилини є у збірної Литви на реалізацію чисельної переваги. Збірна України найкраща поки що за
реалізацію чисельної переваги 54,55%. 18 шайб ми закинули із 33 спроб, а збірна Литви якраз друга, близько 40%. 14 шайб із 36 спроб, тому ця команда також має багато чисельних переваг і дуже серйозно їх реалізовує проти своїх суперників. Це шанс для прибалтів і неприємні наступні дві хвилини для збірної України. Ну що ж, боліваємо за нашу команду. І дивимося, як спливає час, поки наша команда грає у меншості. Поки що шайба в середній зоні. От здорово! Перехопив шайбу гравець збірної України. Це 18-й номер Севастіан Карпенко, гравець Сокола. Вдається литовцям вийти в середню зону. Вийшла найсильніша третя ланка. Бачу я Даніеля Богдзюла, Даніелуса Номановаса. Даніель і Даніелус зараз у складі збірної Литви. Є 24-й номер Девіс Зданович із Даугавпілса. Кидає по воротах хтось з гравців збірної Литви, а це не хто інший, як Аймас Фіщевас із Гротненського Немана. Всі найсильніші сили збірної Литви зараз на майданчику. Нам вдається викинути шайбу у зону Донатаса Жуковаса. Більше 7 хвилин команди зіграли у другому періоді. Шайба в нашій зоні, але вдається відразу її вивести у середню зону. Зараз Даніел Богдзіул вів шайбу у зону. І знову браво українці. 7,5 хвилин зіграли команди у другому періоді. Де шайба? Шайба біля борту. 18-й номер Вайдутас Растаніс. Помиляється гравець збірної Литви. Ми війшли в зону наша команда війшла в зону суперника, граючи в чотирьох. От зараз по борту шайба виходить знову у нашу зону і спішить до неї. Поспішає Андрій Ляшок. Ляшок через борт потужно, правильно. Час впливає. Де шайба? Ну все, дві хвилини. Ми відіграли у меншості. 5-5 з'являється Ігор Микулко. Відразу вмикається у боротьбу Ігор Микулко. Шайба поки що в нашій зоні. Потрібно її швиденько вивести. Поки що це зробити не вдається. Боротьбу нав'язують нам литовці за воротами Павла Ящника. І небезпечно. Закладає віраж. Шайба перед п'ятачком. Де шайба? Ой, який момент. Шайба не влучає якимось чином ворота збірної України. Знову рятує Павло Ящник. Кидає дев'ятий номер. Кидається як на амбразуру. Гравці збірної України все-таки 1-1. Все-таки дотисли литовці у цій затяжній атаці, яка вже пройшла фактично трим, навіть не другим темпом. 1-1. Литовці радіють. Ну там, якщо по-доброму казати, то вже в першому моменті розпластався Павло Ящник, але якимось чином врятував свою команду. Потім у нього влучив дев'ятий номер захисник Лаурінас Степанкевичус, а закидав шайбу 19-й номер гравець другої ланки Маурас Балтруконіс із Метищинського Атланта. Ось перший момент. Ні, це вже другий момент, а ось добивання. Там ще з першої спроби уже було гаряче на п'ятачку перед воротами Павла Ящника. Ось те, про що я вам говорив. Ну, по-перше, Україні не вдасться жодного поєдинку тепер на цьому турнірі, домашньому чемпіонаті світу, відстояти на нуль. В кожному поєдинку по одній шайбі ми пропускали, а проти збірної Нідерландів навіть програвали 0-2, дві шайби. І Павло Ящник не зробить жодного шотаута на цьому турнірі, бо вже пропустив шайбу від Маураса Балтруконіса. Ну що ж, але це не основне. Поки що рахунок 1-1, і це рахунок на нашу користь. Ще поки що, але ось те, про що я говорив. Будь-яка помилка, будь-який момент, рахунок слизький, і гра вже може розвернутися на 180%. Поки що результат ще на нашу користь, але ніхто не застрахований, що такої помилки не буде в наступному. Причому закидали шайбу литовці, не маючи на одного гравця більше, вже з'явився у нас Ігор Микулко. В рівних складах закинули литовці. Що ж, неприємно. Литва суттєво додала у другому періоді. На 9-й хвилині 40-й секунді закинув Маурас Балтруковіс, якому асистували Вайдутас Растаніс і Мантас Марцинкевичус. 1-1. Продовжуємо підтримувати збірну України. Вдається нашим викинути шайбу в середню зону. І зараз на куражі литовці починають в'язати нас у середній зоні. Поки що не вдається нам закріпитися у зоні Донатаса Жуковаса. Зараз не все гаразд з нашою атакою. Павло Падакін. Падакін перший на шайбі, хотів прибрати її під себе, викотитися на п'ятачок. Не дають йому зробити гравці у білій формі. Це, хто це у нас? Здається, 10-й номер Воропаєв. Гол! 18-й номер Севастіан Карпенко таке закидає другу шайбу. Відразу буквально навіть, там здається, і хвилини не пройшло з того моменту, як ми пропустили шайбу у власний ворот, але нам вдається відновити статус-кво. 2-1. Україна виграє у цьому поєдинку. 18-й номер Севастіан Карпенко.
Ось зараз він скористався помилкою гравця 14-го номера Рока Сабачевичуса із клубу «Енергія Електрона». І як же підняв шайбу у ближній кутворіт над плечем Донатаса Жукуваса. Не до кінця щільно прикривав кутворіт голкіпер. Крім того, шайба пішла у мертву зону. Сів уже в стилі баттерфляй, розпластавши щитки для того, аби заборонити шайбі пройти низом у свої ворота Донатас Жукувас. Але верхом класно підняв кістьовим китком шайбу Себастьян Карпенко. Рахунок у нас 2-0. І знову спрацьовує третя ланка. Першу шайбу, нагадаю, партнер по ланці Себастьяна Карпенка закинув Андрій Істоміну. Ну що ж, Валентин Сірченко і Павло Падакін асистували. Це гравці другої ланки асистували Себастьяну Карпенко. Рахунок 2-1. Відразу ми поставили литовців на їх місце у цій зустрічі. Але збірна Литви продовжує атакувати. Зараз шайбу підбирає Ігор Микулко. Четверта ланка — Микулко, Чердак і Кузьмик. На льоду зараз Сергій Кузьмик по борту відправляє шайбу туди на Володимира Чердака. Центр форма чіпляється за шайбу за воротами Донатаса Жукуваса. І вдається литовцям викинути шайбу у середню зону. Там, здавалося б, наш захисник мав її там притримати на синій лінії, але вона так стрибала, проскочила між ногу і борт туди в середню зону. Литовці в нашій зоні, але вдається перейти до контратаки. 3-2. Янішевський на Мартишко. Мартишко в один дотик переправляє Донатас Жукуваса. Ну що ж, незважаючи на те, що це гравець збірної Литви, все ж таки скажемо браво. Здорово зараз зіграв голкіпер. Здорово зіграв і Максим Мартишко. Але щоправда, не вдалося йому переправити шайбу ворота. Небезпечно. Тут розвертається 16-й номер Даніел Усноманувас. Пішла яка гра на зустрічних курсах. Команди зіграли більше половини у другому періоді. 2-1. Україна попереду. Дуже важко, незважаючи на поки що переможний для нас рахунок, складається ця зустріч. В'язка гра. Не дають литовці розбігтися технічним форвардам збірної України. Даніел Бокдзіул шайбою пасує назад на захисників. Далі через борт шайба виходить в середню зону. Знову українці. Зусиллями Всеволода Толстушка. То як форвард. Ви подивіться, як працює Всеволод Толстушко. Зараз прокинув шайбу у зону, увійшов, прокинув повз гравця і викотився майже на п'ятачок, але не переграв голкіпера. І вкидання в середній зоні. Класний відрізок зараз у 2-3 хвилини. Ми з вами побачили відрізок, який сподобався, звичайно, що глядачам, які забили під зав'язку Палац спорту «Дружба» у місті Донецьк, аби підтримати у вирішальному матчі юніорську збірну України. Здорово зіграли обидві команди, і литовці нав'язали нам боротьбу. І крім того, збірна України мала дві блискучі нагоди для того, аби закинути ще шайби у ворота Донатаса Жукуваса. До речі, вперед Данька, цікаво, кому це був. У нас тут Даніїл Скрипець є, 13-й номер. Можливо, його так підтримують. Або Даніїл Єлісєєв, голкіпер. Я сподіваюся, що все-таки вперед Данька це не стосувалося Даніелуса Номановаса та Даніеля Бокдзіула, звичайно, що. Класний плакат вивісили вболівальники у Донецьку. Шайба в середній зоні, з нею литовці. Тримають шайбу, непогана передача на форварда Романа Ляпкіна, але вхід в зону стережуть наші захисники. Валентин Сірченко. Сірченко через борт. Шайба виходить таки в середню зону. Руслан Ромащенко бореться. Зараз знову шайба за воротами Павла Ячника. Хто там у нас? Сірченко. Сірченко і Скрипець зараз на льоду. Підхоплює шайбу Павло Падакін. Ну, Падакін вже точно її виведе у середню зону. Принаймні, Падакін набирає хід по діагоналі, зміщується з одного флангу в інший. Падакін прикриває шайбу корпусом, закладає віраж за воротами Донатаса Жукуваса. Падакін. Поки що ми не бачимо підняту руку арбітра, значить не було затримки і порушення правил. Хоча там збили рух Павлу Падакіну. Нав'язують українці боротьбу у зоні збірної Литви. Шайба де? За воротами Жукуваса, але через борт виповзає навіть у нашу зону. Прокидання має відбутися. Так, вкидання переноситься у зону збірної Литви. Команди зіграли близько 13 хвилин у другому періоді. 2-1 рахунок на користь нашої команди. Данька, давай шайбу, ми не проти цієї шайби. Давай і не одну. Вкидання. Не виграють його українці. Литовці переходять до контратаки. Поки що 2-4 навіть. Тут в'яжуть 21-го номера Романа Ляпкіна. Шайба в українців. Литовці не дають поки що їй вийти. Ось зараз тільки вона виповзає в середню зону. І з нею Даніел Бокдзіул. Бокдзіул, передача вперед на партнері. Тут не можна шайбу брати. Ось зараз тільки можна. Вона за синю лінію. І кидає небезпечний кидок Аймаса Фіщеваса. Браво, Павло Ячник.
Знову шайба в середній зоні, в'язка боротьба, не вдається зачепитися. Тут перший має бути гравець збірної України. Через борт не дають пройти, не дають пройти литовці у нашу зону. Севастьяну Карпенко. 3-3, шайба в нашій зоні. Бокзіул за воротами Павла Ящника на п'яточок. Фішівас не зустрічається зі шайбою на п'яточку нашого голкіпера. І дуже добре, можна розігнати свою атаку. Поперечна передача. Хто тут у нас з шайбою? Ігор Микулко. Шайба в зоні. Ні, все ж таки виходить. Величка тут зараз така. Боротьба в середній зоні. Микулко підкоплює шайбу. Ай, зараз як невдало підкопив шайбу Сергій Кузьмець. Здавалося, вже міг тікати на ворота збірної Литви. Ще одна спроба війти в зону наших суперників. Возить туди шайбу Артем Євсейчик. Дістає зараз Кузьмець, але втрачає. Може бути контратака. Ось подивіться, яка передача. Яка зараз передача. Парашутом закинув шайбу за спини наших захисників. Андрію Ляшку викочувався 23-й номер. Хто це у нас у збірної Литви? Це навіть не 23-й, це 13-й Угніус Цізас. 13-й номер вискочив на ворота збірної України, але, щоправда, не вдалося йому приборкати шайбу з першого дотику, і вона вискочила туди за лінію воріт, і вже за воротами мусив Цізас підхоплювати шайбу, але можемо відзначити класну передачу, хитру за задумом. Близько 5 хвилин залишається зіграти в другому періоді. Ледь не втекли литовці у контратаку. Ось зараз можна спробувати дістати цю шайбу. Дістають українці. Можна передачу робити на п'ятачок. Не проходить вона. Віктор Захаров підхоплює шайбу. Передача на протилежний фланг. Мартишко під синю лінію. Кидок Ляшка. Андрій Ляшок. Не вдається. І вже литовці тікають. Добре, що ця передача зараз в спину. 8-му номеру Мантасу Марцинкевичусу. Українці мають шанс для своєї атаки. Поперечна передача. Кидок. І перекладає щитки. Донатас Жукова скидав. Максим Мартишко. Кидок Артема Євсейчика. Небезпечно у зоні збірної Литви. Янішевський. Олексій Янішевський на партнера. Віктор Захаров, Мартишко не зустрічається з шайбою, але Євсейчик підбирає ще один кидок. Знову щитком Донатас Жуковас рятує свою команду. Зараз двічі українці небезпечно стріляли з різних відстаней, середньої та дальньої дистанції. З шайбою Олексій Янішевський. Спокійно Янішевський переадресовує на Даніла Скрипця. Змінюються литовці. Шайба де? Шайба у зоні збірної Литви. Дмитро Чернишенко не дістає цю шайбу. Прокидання і вкидання у нашій зоні. Андрюс Яткаускас підбадьорює Аймаса Фішіваса, одного з лідерів своєї команди. Менше 4 хвилин до кінця другого ігрового відрізку. Вкидання у нашій зоні потрібно дуже обережно зараз. Вкидання виграють все ж таки у підсумку українці, але помилка! Не вдається литовцям шайбу зберегти у нашій зоні. Тримає її Лукас Мономайтіс. Знову пробують литовці війти у нашу зону. На зустрічних курсах, зверніть увагу, йде гра. То у нас перевагами небезпечно кидаємо, але литовці час від часу влізають у нашу зону і подекуди напружують Павла Ячника. Боротьба за воротами веде її 21-й номер Роман Аляпкін. Не виходить шайба з нашої зони вже десь секунд 30, ось тільки зараз вдається її вивести в середню зону. Зараз не можна литовцям брати шайбу, відповідно поїхали вони змінюватися. Помилка! Небезпечно, зараз не потрібно дати виповзти на п'ятачок гравцю литовської команди. В'яжуть його наші захисники. Де шайба? Шайба в нашій зоні. Неприємні зараз хвилини. Аймас Фішіваз, передача небезпечно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який момент! Браво, Павло Ячник! Як же зараз вивалювався на нього, здається, Вайдут із Растеніс. І контратака збірної України, але тут гравець збірної Литви буде першим на шайбі. Шайба в зоні збірної України, небезпечно. По борту спокійно виконав шайбу гравець нашої команди. Хто тут? Павло Падакін. Не дають йому нормально війти в зону. Але вдається забрати знову шайбу. Павло Падакін. Знову Падакін шайбу, друга ланка. Падакін і Ромай. Павло Падакін пробиває Донатаса Жукуваса з гострого кута. Помилка голкіпера збірної Литви. І 3-1 рахунок стає. Стає буквально за 2,5 хвилини до завершення другого періоду. Здорово. Зараз до кінця поборовся Павло Падакін. Спочатку з одного краю намагався увійти в зону, втратив шайбу. Потім з нею ж увійшов уже
З іншого боку, і знову над плечем пішла шайба, не перекрив ближній кут. Помилка голкіпера збірної Литви, 16-річного вихованця клубу «Енергія» з міста Електринаїм. Донатас Жукова зараз помиляється. Ну, в 16-річному віці можна йому це пробачити, але, звичайно, це чемпіонат світу. Зараз не встиг переміститися і або бодай хоча б вийшов на півкроку вперед. Я думаю, що по траєкторії шайба влучили би йому в плечі. А так від плеча залетіла вона в ворота після класного кістьового китка Павла Падакіна. 3-1. Збірна України максимально наближається до перемоги у домашньому чемпіонаті світу. Щоправда, не будемо забігати наперед. Знову атака нашої команди. Ігор Микулко кидає шайба через рикошет. Пролітає туди ближче до п'яточка. Ще один кидок. Цього разу не летить вона в площину. Микулко під синю лінію. Накидають на п'яточок шайбу наші хокеїсти. Ну, потрібно зараз дуже обережно, акуратно дограти цей період, аби в третьому періоді грати вже від рахунку. Литовці, якщо схочуть врятувати цю гру, будуть лізти серйозно вперед. З'явиться шанс активно розвивати наші атаки, контратаки. І, відповідно, будуть шанси кидати по воротах Донатаса Жукова. А наші хокеїсти, ми бачимо, не повільніші, ніж литовці. Навпаки, ще більш технічні і трішки швидші. Тому потрібно зараз дуже обережно дограти. Трішки більше хвилини залишається зіграти у другому ігровому відрізку вкидання. Павло Падакін, їм асистували Андрій Істомінов та Севастьян Карпенко. Істомінов та Карпенко вже закидали шайби. Тепер роблять асисти Павлу Падакіну. Момент! Ой, зараз як класно зіграв. Зверніть увагу, в тому епізоді зробив яку помилку Донатас Жуковас, а зараз який кидок з куди більш забійної позиції потягнув Донатас Жуковас. Ну що ж, це юніори, от зараз 2-1. Де шайба? Гол! 4-1 збірна України. Юніорська закидає четверту шайбу у ворота збірної Литви. Зараз знову після першої спроби вдало зіграв Донатас Жуковас, але на добіванні встиг. Гравець збірної України. Хто закидав шайбу? Олексій Янішевський. Віктор Захаров. Не вдалося переграти, але ось тут уже навіть переклав правильно щитки Жуковас, але підняв шайбу Олексій Янішевський з передачі Віктора Захарова. Адже цей кидок буде вважатися як передача. Закидає четверту шайбу. Ну що ж, із дуже гарним настроєм за хвилину і 28 секунд до завершення другого періоду. Ми з вами спостерігаємо за цим хокеєм. Шанси збірної України для того, аби виграти домашній чемпіонат світу, дуже і дуже великі. Ще одна атака. Зараз поплила трішки збірна Литви, але цього разу Донатаса Жуковаса переграти не вдається. Вкидання у зоні збірної Литви. Руслан Ромащенко зараз мечем на всіх парах. До воріт 23-го номера прибалтійської команди аплодує Палац спорту «Дружба» у місті Донецьк. І є чому аплодувати. Андрій Істомінов на точці для вкидання. Зараз Андрій Істомінов, саме він, вилітав на ворота Донатаса Жуковаса. Що тут у нас відбулося, поки ми дивилися за повтором, має відбутися ще одне вкидання. Олексій Нішевський, Максим Мартишко і Віктор Захаров. Звичайно, що Віктор Захаров – це останній, хто зробив передачу на Олексія Янішевського. Ну що ж, здорово. Три шайби ми закинули у другому періоді. Положення поза грою, звичайно, що. Вкидання в середній зоні. Хвилина і 7 секунд залишається зіграти до кінця другого періоду. Ну що ж, все поки що йде за нашим планом. Все йде дуже і дуже здорово. Стурбований Андріус Яткаускас. І всередині задоволений Олександр Годенюк. Вкидання в середній зоні виграють литовці. Вводять шайбу у нашу зону. Потрібно дуже обережно дограти цей період, який дуже вдало складається для нашої збірної. Можливо, він переломний у всьому чемпіонаті світу, який минулої суботи розпочався у Донецьку. Прокидання. Вкидання відбудеться у нашій зоні. Зараз потрібно дуже обережно зіграти. Показують нам крупним планом Максима Мартишка і Всеволода Толстушко. Я думаю, задоволення отримали глядачі, які протягом цих 8 днів вболівали не тільки за збірну України, а й дивилися юніорський хокей у Донецьку. Серйозне задоволення отримали. Вперше у Донецьку турнір такого масштабу, нехай і на юніорському рівні, нехай це і другий дивізіон, але чи не вперше за останні роки хокей завітав на міжнародному рівні, за останні 20 років так точно.
Це ще раніше в радянський час. Такі гравці, як Твердовський, який зараз грає за Салават Юлаєв і довгий час виступав у НХЛ, володар Кубка Стенлі, виховувалися у Здюшор донецького хокею. У Гніус Цізас біля борту у нашій зоні. Знову Цізас з шайбою. Залишається зіграти близько 30 секунд у другому періоді. Буде зафіксоване прокидання? Ні, не буде. Артем Євсейчук, до речі, вилучений. Ось, власне, через що і не було зафіксоване прокидання. За затримку суперника ключкою. Малим штрафом покараний наш хокеїст, наш захисник. І литовці мають сильну перевагу. Зараз небезпечно, потрібно обов'язково достояти цей період. І ми його виграємо з рахунком 3-1, загальний рахунок 4-1. І ми з оптимізмом дивимося в останню 20 хвилинку. Не перемикайтесь. Ну що ж, момент істини для збірної України в наступні 20 хвилин чистого часу. Збірна України грає останній поєдинок на домашньому чемпіонаті світу серед юніорів у другому дивізіоні. Ми виграємо 4-1. Одна хвилина і 13 секунд наступних, уже навіть трішки менше, адже пішов час третього періоду. Ми граємо у меншості, і нам потрібно цю меншість, по-перше, відстояти. За затримку суперника ключкою Артем Євсейчик перебуває на лаві для оштрафованих. Олександр Годенюк дав останні настанови своїм бійцям юніорської збірної України. Якщо ми виграємо цей поєдинок, або бодай не програємо в основний час, ми чемпіони другого дивізіону в групі Б і разом із збірною Австрії, яка тиждень тому виграла групу А, кваліфікуємося до першого дивізіону у цій віковій групі світового хокею. Все поки що складається за нашим сценарієм. Перевага дуже комфортна. За два періоди ми 27 раз кидали по воротах Донатаса Жуковаса. 4 рази ці китки були влучні. Один раз ми пропустили шайбу. Загалом литовці по наших воротах кидали 18 раз. 17 сейвів Павла Ячника. Так що якщо взяти загалом, все йде по нашому сценарію. І аби нічого тільки надзвичайного не трапилося, я думаю, українцям до снаги спокійно довести цю гру не тільки до потрібного результату, а до й красивої перемоги над нашим суперником. Нагадаю, збірна Литви – єдиний наш на дану хвилину конкурент, який може завадити збірній України повернутися до першого дивізіону, з якого ми вилетіли у 2009 році за підсумками юніорського чемпіонату світу у Мінську, у Білорусі. До речі, тоді саме збірна Литви сприяла тому, що саме ми вилетіли, а не литовці. Литовці зайняли рятівне п'яте місце, перегравши нас з рахунком 5-1. Як то кажуть, час каміння розкидати, час каміння і збирати, потрібно реваншуватися. Загалом, ще раз нагадаю, що ми... О, який момент! Зараз кидує Аймас Фішіва з поворота Павла Ячника. Браво, наш голкіпер. Готується Артем Євсейчик вже з'явитися на льоду. Зараз ми дивимося ще раз за цим епізодом. Аймас Фішівас і зімкнув щитки і накрив шайбу пасткою. Двічі протягом 2008-2009 років юніорська збірна Литви перегравала команду України. Ми вигравали лише один раз, тому потрібно ще й статистику покращити. Асистент нашого капітана вже з'являється на льоду і небезпечно литовці атакують. Поки що шайба у нашій зоні, потрібно до кінця відстояти цей епізод. Ось нарешті ні, не вдається нам викинути шайбу. Ще один кидок, де шайба? Не бачать наші гравці її, ось тільки зараз вона прошиває фактично п'ятачок. Ну вийшла шайба і можна зараз пробувати втікти Олексію Янішевському. Олексій Янішевський кидає. Повз стійку проходить шайба, ударяючись у борт, вона вилітає в середню зону. До речі, за підніжку вилучений ще Ігор Микулко. От зараз який момент епізод трапився. За атаку гравця, що не володіє шайбою, буде вилучений, я так розумію, ще один гравець збірної України. Показують нам Валентина Сірченка. Там лежить хтось з гравців литовської команди в нашій зоні. Сірченко подивився на табло, оцінив ситуацію. Ігор Микулко був вилучений на 53-й секунді третього періоду. А це означає, що якщо буде ще одне вилучення, то литовці матимуть більше півтори хвилини переваги 5-3. Ось Ігор Микулко сидить, поїхав до нього Валентин Сірченко. Там потрібно надати допомогу Данілусу Номановасу, одному з найкращих голеадорів збірної Литви на цьому чемпіонаті. 7 закинутих шайб і 8 результативних передач 16-го номера, якому всього лише 15 років, представник клубу «Вілка» із Вільнюса.
потрібно надати йому допомогу. Там, ви подивіться на обличчя, хлопчина трохи не розплакався. Можливо, навіть не від болю, а від того епізоду, що не вдалося йому зачепитися за шайбу. Зараз він намагається прийти до себе, за нього спробують помститися нам його партнери, і литовці виграють вкидання. Шайба у нашій зоні, зараз небезпечний і неприємний для нас період, протягом якого ми граємо в подвійній чисельній меншості. От Святочка шайбу намагається доправити литовцям, наші ворота поки що врятував свою команду Павло Ячник. Ось здорово, але шайба лишається у нашій зоні. Андрій Істомінов, я бачу, Всеволод Толстушко. Кидають по воротах литовці, де шайба? Шайба! Накриває її Павло Ячник, Андрій Ляшок, також третій, Стомінов, Ляшок та Всеволод Толстушко на майданчику, окрім Павла Ячника. Вдалося притиснути шайбу до льоду, вкидання у нашій зоні. Що це, буліт показує? Роман Гофман. Дивимось ми за повтором уважно, накидає 17-й номер. Штрафний кидок, наскільки я зрозумів, показав зараз Роман Гофман. Накрили шайбу. Я так розумію, що рукою зараз зіграв у п'ятачку нашої команди гравець із збірної України. Власне, затримав шайбу. І ось штрафний кидок. Бокзюл, Даніел Бокзюл проти Павла Ячника. Опа! І Павло Ячник виходить переможцем із цієї дуелі. 5-3 продовжується перевага збірної Литви, але прибалти втратили шанс закинути другу шайбу в ворота Павла Ячника. Павло Ячник вже вдруге виграє свою дуель за булітами. Пам'ятаємо ми епізод чи першого ігрового дня, коли ми грали проти команди Бельгії. Тоді також ми награли на буліт, помилився 9-й номер Андрій Ляшок, здається, якщо я не помиляюсь. Тоді Павло Ячник виграв свою дуель у гравця юніорської збірної Бельгії. Зараз переграв Даніеля Бокдзіула. Але продовжується чисельна перевага. Шайба там, здається, вже летіла в ворота і фактично накрив перед воротами гравець збірної України. Ну що ж, вистояли ми, але не вдається шайбу викинути. Вкидає її далі. 22 номер Юста Степанаїтіс. Вилітає таки шайба в середню зону. Ми можемо трішки перевести подих. Литовці спокійно входять, ну, звичайна перевага у два гравці, потрібно дотерпіти, витримати цей штурм. Фішева, Степанаїтіс, Бокдзюл на майданчику, кидає 24-й номер шайба, де не бачить її голкіпер, але кидається під шайбу гравець збірної України. Момент, з'являється у нас гравець збірної Литви, 21-й номер Роман Аляпкін. На льоду, але рятує в черговий, посміхається Павло Ячник. Він зараз герой останніх хвилини півтори, це точно. Дивимось ми за повтором. Ось кидок, як зараз зафіксував шайбу в паску, яку реакцію продемонстрував Павло Ячник. Розіграли литовці шайбу, вже четверо наших хокеїстів на льоду. 3 хвилини сплило у третьому періоді. Будемо сподіватися, що він стане заключним. Заключним в тому випадку, що ми виграємо, адже навіть якщо гра перейде в екстра тайм, то таким чином Україна достроково виграє домашній чемпіонат світу. Шайба в нашій зоні. Ми граємо і надалі у меншості. Скоро має з'явитись Валентин Сівченко. Де шайба? От оця такої, все ж таки вона влітає ворота. Ну, вистояли ми буліт, закрили своїми тілами шайбу, коли грали 5-3, але 12-й номер Домінікас Декснес із клубу Даугавпілс ліє до вас, Скула закидає шайбу в ворота Павла Ячника. Пролетів повз шайбу Андрій Істомінов, витримав паузу Домінікас Декснес, і 2-4, не все ще зрозуміло у цьому поєдинку. 19-й номер Маурас Балдруконіс тут. Не вдалося йому кинути, але він не зорієнтував Андрія Істомінова, і таки влітає друга шайба у наші ворота. Притисли серйозно литовці нашу команду. Реалізують вони чергову чисельну перевагу на цьому турнірі. 2-4. Команди грають у повних складах. Ось нарешті вступає у гру. Одразу повертаємо Боржок. Олексій Янішевський закидає свою другу шайбу. Закидає другу шайбу на цьому турнірі. Відразу за кілька секунд
Навіть 20 секунд не склало, рахунок стає 5-2 на користь збірної України. Олексій Янішевський з п'ятачка переграв Донатаса Жуковаса. Все ж таки нам вдається відразу встановити статус по і зберігати цю комфортну перевагу у 3 шайби. Здорово, здорово, Янішевський розібрався на п'ятачку, переграв з незручної руки спиною до воріт, переграв Донатаса Жуковаса. Янішевський у нас закидає другу шайбу на турнірі. Ще 4 хвилини третього періоду сплили, наближається момент, коли ми зможемо порадіти за нашу збірну, але потрібно дограти до кінця. Максим Мартишко під синю лінію, кидок під синю лінію, де шайба? Шайба на п'ятачку. Литовцям вдається, завдяки зусиллям Аймаса Фіщеваса, не вдається поки що викинути, але вдається тримати її шайбу на своїх ключках. Переходять литовці до атаки 3 в 3. Ми викидаємо шайбу в середню зону. Перший буде тут Юстас Степанаїтіс. Нав'язують боротьбу гравці збірної України. Потрібно максимально закидати шайбу у зону наших суперників Ігор Микулко. А Микулко розвертається навколо своєї осі, але при цьому втрачає шайбу. Даніель Богдзіул залишає шайбу туди за ворота свого голкіпера. Українці продовжують пресингувати, вдається поки що. Але дивіться, як от нав'язують боротьбу українці. Зараз можна спробувати розвинути цю атаку до успіху. Повертається шайба на п'ятачок, але до неї не встигав Сергій Кузьмік. Не йшла шайба йому на ключку. Номановас. Захищав зараз свого голкіпера Максим Мартишко, але разом із партнерами по ланці Олексієм Янішевським і Віктором Захаровим зараз змінилися ці гравці. Кузьмик був на точці для вкидання, все було Толстушко. Толстушко через борт грає на Антона Дикого. Дикий шайбу, нікого з гравців у білій формі біля нього немає, можна спокійно розібратися. Знову через борт грає цього разу Антон Дикий. Підхоплюють шайбу українці, з нею в середній зоні Ігор Микулко. Микулко кидає з-під захисника від синьої лінії. На місці Жуковас. Проходить передача на п'ятачок, але через ключки литовських хокеїстів. Не дає їй вийти в середню зону. Це було Толстушко, Валентин Сівченко за воротами. І що Микулко кидає? Де шайба? Кидає 12-й номер Сергій Кузьмик. Жукова стоїть намертво у цьому епізоді. Могли ми закинути 6-ту шайбу. Литовцям вдається вивести її в середню зону. Толстушко розвертається навколо своєї осі. Толстушко. Невеличка така діагональ на Павла Падакіна. Шайба вилітає в нашу зону. Антон Дикий. Здорово тримають шайбу українці у цей період, цей відрізок. Істомінов, щоправда, попрощався шайбою, війшовши з нею в зону збірної Литви. Знову боротьба в середній зоні. Там затисли біля борту гравця литовської команди Дмитро Воропаєв. Та хтось з захисників нашої команди Воропаєв знову бореться, до кінця бореться. Андрій Істомінов, шайба була у 8-го номера Мантаса Марцинкевичуса. Що тут нам покаже арбітер Роман Гофман із Росії, якому сьогодні допомагають Крістофер Бек та Балашкович, ленцмени із Великої Британії та Угорщини. Кидання у нашій зоні. Виграє вкидання Віктор Захаров. Янішевський викидає по борту шайбу далі, але вона не виходить із нашої зони. Домінікас Дексніс, який закинув другу шайбу, там бореться із Олексієм Янішевським. Янішевський через борт відправляє шайбу за ворота Павла Ячника. Ось нарешті другим бортом ми можемо вийти в середню зону. Тут потрібно дуже обережно грати, аби не обрізатись перед власними воротами. В'яжуть тепер уже литовців наші хокеїсти. Олексій Янішевський, непоганий простір Янішевського, кидає з-під захисника. Не вдалося добити Мартишку шайбу після того, як її відбив Донатас Жуковас. Литовці в нашій зоні. Кидок 20-го номера Лукаса Маномайтіса. Дексніс, автор закинутої другої шайби. Тут зараз Аляпкін, Дексніс. Хотіли зараз хитро Аляпкіна
передачу із-за спини вивести литовці на п'ятачок, але українці це все прочитали. Микулко підхоплює шайбу, Павло Падакін відразу на трьох хокеїстів збірної Литви поліз і таки кинув по воротах. Жуковаса тут вже в свою чергу додає шайбу туди поближче до воріт, і все було Толстушко. Майже половину третього періоду ми зіграли у грі проти збірної Литви. І ось тут шанс. Де шайба? Шайбою не дає їй перейти в ворота Донатас Жукова. Скидає майже від синьої лінії Павло Падакін. От здорово зараз грають українці. Кращий захист – це атака. Аби чогось не привести біля власних воріт, намагаються відразу пресингувати литовських однолітків в середній зоні. Більше часу проводять у зоні суперника, і все йде до того, що ми маємо виграти цей домашній чемпіонат світу. І після провалу 2009 року повернутися до першого дивізіону, де, власне, майже все перше десятиліття 21-го сторіччя ми й провели, починаючи з 2002 року. До 2002 року ми взагалі грали у вищому дивізіоні, але, щоправда, будемо відверто говорити, поки що це вже не наш рівень. Був у нас провал 2003 року, коли наступний рік нам довелося грати у другому дивізіоні, який ми відразу виграли. Потім з 2005 по 2009 роки ми постійно грали у першому дивізіоні. Складається парадоксальна ситуація. В першому дивізіоні ми серед команд, які в основному борються за виживання, в другому дивізіоні, будемо говорити, нам робити немає чого. Ну що ж, можливо, ось ця вікова група, звичайно, що кілька гравців після цього чемпіонату світу вже не зможуть наступний рік грати серед 18-річних, але будемо сподіватися, що ті, хто залишиться, плюс їхня зміна, достойно зможуть виступити у разі, якщо ми виграємо цей дивізіон 2 і перейти до першого дивізіону, достойно виступити наступний рік. Нашим же хлопцям, ті, які стануть старше на рік і вже не зможуть грати за юніорів, побажаємо виграти молодіжний чемпіонат світу, це вік гравців до 20 років, де ми також перебуваємо у другому дивізіоні, за підсумками дивізіону першого цього року, який ми програли і змушені були понизитися в класі. 9 хвилин, рівно 9 хвилин до тріумфу. Поки що трішки притих перед овацією, будемо сподіватися, палац спорту «Дружба». Зараз така в'язка гра йде, можливо, вона в дечому не така вже й феєрична, яку ми звикли бачити у попередніх 4 зустрічах. Можливо, вона не така видовищна, але сьогодні потрібно здобути результат і в першу чергу реваншуватися в литовців за ті дві поразки у 2008 та 2009 роках. Шайба в зоні збірної Литви. Артем Євсейчик відправляє її вперед туди, за ворота Донатаса Жуковаса. Вдається литовцям вивести її в середню зону, і це може бути контратака. Хто буде перший на шайбі? Перший на шайбі Дексніс. Дексніс під синю лінію, але там нікого немає з гравців литовської команди. Ігор Микулко підхоплює шайбу, з ним Павло Падакін. Микулко мчить, кидає. Ігор Микулко, може Микулко додати шайбу з другої спроби, але там уже втрутився захисник прибалтів. Прокидання має відбутися, підняв руку Павло Ячник. Вкидання у зоні збірної Литви. 8 хвилин. Ну що ж, будемо трішки підбивати підсумки цього чемпіонату світу. Спочатку ми зіграли проти команди Бельгії, виграли 12-1, потім була перемога майже ідентична першій 11-1 над командою Іспанії, яка посіла четверте місце за підсумками турніру у Донецьку. Потім була найбільша перемога з різницею в 17 шайб над командою Китая 18-1. Складна перемога вольова, коли ми поступалися з рахунком 2-0 збірній Нідерландів і змогли переламати хід зустрічі. У другому та третьому періодах закидали ми по дві шайби і перемогли Нідерланди з рахунком 4-2. До речі, Нідерланди у тому поєдинку, якби виграли, то саме вони б кваліфікувалися до першого дивізіону. Поки що на дану хвилину, якщо врахувати результати онлайн, Україна здобуває 5-ту перемогу і це 15 очок. Абсолютне перше місце, 100% результат. У збірної Нідерландів буде 11 очок і друге місце. Збірна Литви посяде третє місце із 9 пунктами. Іспанія, Китай та Бельгія розташувалися відповідно на 4-му та 6-му місцях. Бельгійці, які не здобули жодного очка і свою ключову гру у другий ігровий день, поступилися Китаю з рахунком 4-7, вилітають до третього дивізіону. Не вдається зараз вразити ворота Донатаса Жуковаса. Литовці вже за інерцією атакують. Я думаю, що вони десь підсвідомо розуміють, що часу дуже мало. Звичайно, це хокей. Закинути 4 шайби за такий відрізок можна, але
Ну що тут, положення поза грою. Ворота поправляє Роман Гофман, перевіряючи їх кріплення. Здається, все гаразд. Відбувається тим часом зміна у складі збірної України. Поки що не заспокоюється Олександр Гаденюк. Звичайно, що все можливо в хокеї. Ще раз нагадаю литовцям, аби виграти цю групу і кваліфікуватися до першого дивізіону, потрібно вигравати в основний час. Нас влаштує навіть перехід гри в екстра-тайм. За такого випадку збірна Литви здобуде, навіть якщо переможе, тільки 2 очки. І, відповідно, не наблизиться до збірної України. Крім того, українці здобудуть ще один заліковий пункт і з 13 очками виграють цю групу. Тому, в принципі, литовцям за 6 хвилин і 45 секунд потрібно закинути аж 4 шайби. Я думаю, що за такої гри це зробити буде архіскладно. Тому будемо все ж таки відверто говорити, що якщо нічого надзвичайного, якогось космічного, просто фантастичного не трапиться, збірна України виграє домашній чемпіонат світу і зробить те, що не вийшло у нашої команди, якою рік тому також керували Олександр Гаденюк та Микола Майко. У Броварах тоді, в 2010 році, коли перемогти у нашій групі нам завадила збірна Словенії. Продовжують атакувати литовці, зараз шайбою Антон Дикий. Дикий заїжджає за ворота Павла Ячника. От класна передача, але не готовий був до неї. Хто? Андрій Істомін був не готовий до неї, але шайба в середній зоні. Вкидання в середній зоні зараз відбудеться. Показують нам Романа Гофмана. Це лавка збірної Литви. Ну що ж, якщо збірна України переможе, це перше місце. Відповідно, ми подаруємо команді Нідерландів срібні нагороди. Нідерланди дуже здорово виступили на цьому чемпіонаті світу. Мало того, що виграли свої 4 зустрічі, нехай одну і за підсумками екстра-тайму, гру проти збірної Іспанії. І програли єдиний поєдинок збірній України. Сенсаційно переграли Литву, і, власне, це дозволить їм посісти 2-е місце. Ну а Прибал там доволі перспективна команда. 4 гравців цієї команди вже не зможуть взяти участь у юніорському чемпіонаті наступний рік. Вони зможуть зіграти тільки у 2-му дивізіоні за молодіжну збірну. Як, до речі, кілька гравців збірної України. Ну але дуже багато 15-річних гравців, яким наступного року от хлопці трішки підростуть і спробують нав'язати свою боротьбу тим суперникам, які дістануться литовській команді вже наступного року. Ну а збірну Литви ми з вами ще побачимо в Україні, щоправда, не молодіжну і не юніорську, а вже національну команду Литви. До речі, Андрюс Яткаускас, нинішній тренер юніорів, буде асистентом головного тренера збірної Литви на чемпіонаті світу в 1-му дивізіоні. Вилучення буде у складі литовців, звичайно, що вкидання у зоні наших суперників. Проривався до воріт гравець збірної України і схвалив проти нього, здається, 10-й номер Айварас Бензіус. Ще 2 хвилини чисельної переваги для українців. Дивимось ми за повтором. Чить до шайби Віктор Кузьмяк і... Що там, 9-й номер, здається, Лауріна Степанкевичус. Чи ні? Ні, просто вкидання виноситься в середню зону. 5 на 5 продовжується гра, немає ніякого вилучення. Адже якби воно було, то вкидання було у зоні збірної Литви. Час спливає, поступово спливає. І ми очікуємо на тріумф збірної України. Шайбою хокеїсти у синій формі. Поки що вона у нашій зоні. Затиснув її біля порту Максим Мартишко. Заспокоїлась трішки зустріч. Щоправда, литовці борються до кінця. Віктор Захаров шайбою. Но потрібно якусь таку масну крапку поставити. Потрібно ще одну шайбу закинути, аби вже виграти всі періоди. В першому ми виграли 1-0, в другому 3-1. Зараз нічия 1-1, і ще вистачила б одна шайба до повного щастя. І тоді можна було б казати, що ми переграли збірну Литви за всіма показниками у кожному з періодів. І абсолютно заслужено. Навіть і так буде заслужено, але хочеться якогось от фейерверку під кінець. Перемогли на цьому чемпіонаті світу. Ну що ж, є ще в наших хокеїстів близько 3,5 хвилин. Там шайба за воротами, там бореться за неї Ігор Микулко. Ну що ж, не погрішує проти істини, якщо, напевне,
Ну, звичайно, не прийнято поздоровляти раніше, але я все-таки ще раз хочу подякувати, по-перше, гравцям, які билися у кожному поєдинку, незважаючи на те, чи дуже легко нам доводилося грати проти наших суперників з самого початку, чи було справді важко, де потрібно було проявити всю волю і характер для того, аби переламати хід зустрічі, який був для нас не дуже добрим. Зокрема, мова йде про гру проти Нідерландів. Хочу ще раз назвати всіх тих, хто здобував цю перемогу юніорської збірної України. Я думаю, ні в кого вже немає сумнівів в те, що саме ми виграємо цей чемпіонат світу. Тож, голкіпери, 2 хвилини 45 секунд залишається. Я думаю, дива не трапиться. 2-5 Україна виграє. Павло Ячник та Даніл Єлісєєв. Даніл Єлісєєв, 15-річний наймолодший учасник збірної України, вихованець Дюшор Дніпро, Херсон, який відстояв, відіграв, блискуче відіграв один поєдинок проти команди Китаю. Але все-таки це неоцінений досвід для майбутнього юніора, який без сумніву зможе захищати ворота нашої команди і в наступні роки. Уже у першому дивізіоні 2 голкіпери, які рятували нашу команду протягом 5 зустрічей. Ланки захисту Антон Дикий і капітан команди Всеволод Толстушко. Пам'ятаємо ми класні кістьові кітки Всеволода Толстушка і кітки з розмаху і від синьої лінії. Не одна шайба влетіла на цьому турнірі. Валентин Сірченко, Даніл Скрипець. Друга пара захисників, поки диктор оголошує, що останні 2 хвилини третього періоду спливають у цій зустрічі. Третя ланка Андрій Ляшок і Артем Євсейчик. Ну і, звичайно, ланки нападу Віктор Захаров, Олексій Янішевський і Максим Мартишко, який, схоже, буде в Україні найкращим бомбардиром за системою гол плюс пас. Поки що 13 очок у Мартишка, 6 закинутих шайб і 7 результативних передач. Уже починає вітати своїх підопічних Олександр Годенюк та Микола Майко. Друга ланка нападу Павло Подайкін. Дякуємо Подайкіну, який встиг приїхати. Нехай і не з першої гри брав участь у цьому чемпіонаті світу, але встиг приїхати на другу гру і встиг накидати дуже багато шайб у ворота збірних, які були суперниками нашої команди. 6 закинутих шайб і 6 результативних передач, 12 очок. Йому допомагали Руслан Ромащенко, Дмитро Чернишенко. Дякуємо Ланці Сокола, Дмитру Воропаєву, Андрію Істомінову, Себастьяну Карпенко. Ну і, звичайно, Володимиру Чердаку, Сергію Кузьміку і Ігорю Микулку, як найкращі четвертій ланці на цьому турнірі. Олександр Годенюк і Микола Майко, наш тренерський штаб, який зробив те, що не вдалося рік тому у грі проти збірної Словенії. Україна, остання хвилина, заводиться палац спорту «Дружба». Ми ведемо вперед в останній грі 5-2 проти команди Литви. Збірна Литви посяде третє місце, а збірна України виграє домашній чемпіонат світу у другому дивізіоні в групі «Б». І разом із збірною Австрії, яка виграла групу «А», кваліфікується до першого дивізіону. Аплодує палац спорту «Дружба». Ми дякуємо усім тим, хто приходив протягом цих 8 днів підтримувати нашу команду. Всеволод Толстушко вітає нашого голкіпера. Звичайно, всі розуміють, що фактично залишається просто дограти останні секунди тріумфу для нашої команди. Збірна України здобуває 100% результат. Переграли ми команди Бельгії, Іспанії, Китаю, переграли ми збірну Нідерландів і ми переграли команду Литви. Зараз невеличка пауза, а ми очікуємо на фінальний свисток, на фінальну сирену, яка сповістить, що збірна України чемпіон. Збірна України здобуває золоті медалі на домашньому чемпіонаті світу. Тут навіть якийсь тайм-аут вирішили взяти литовці. Можливо, хочуть трішки невеличку свинку таку підкласти під дії наших гравців. Звичайно, що вони програють цей поєдинок, але, можливо, хочуть закинути третю шайбу у ворота нашої команди. Ну, подивимось, що з цього вийде. Остання атака. Ну що ж, можливо, це буде масна крапка, яку ви очікували у третьому періоді. 16-й номер Андрій Стопінов закидає другу шайбу у цій зустрічі за 16 секунд до кінця третього періоду. Можна говорити сміливо, до кінця матчу, до кінця цього чемпіонату світу тріумфального для збірної України. Можна сказати, такий ігровий боліт реалізував наш форвард третьої ланки, який закидає 6-ту шайбу, вибігши на побачення із Донатасом Жуковасом. Ну що ж, можна тільки подякувати всім суперникам, які приїхали до України, але збірна України найсильніша. Збірна України віком гравців до 18 років. Наступний
рік проведе в компанії команд першого дивізіону. 0-1 перший період, 1-3 другий період. Ну, звичайно, що цей матч виглядає як Литва-Україна. Жеребом саме Литва визначена як господар цього майданчику. 1-2 у другому періоді у підсумку. 2-6 останні секунди, останні 10 секунд до феєрії. Ми очікуємо на те, що біля наших воріт, біля воріт Павла Ящника зараз буде купа мала, і українці радітимуть своєму тріумфу, тому тріумфу, якого не вдалося здобути буквально рік тому. Все, збірна України виграє домашній чемпіонат світу. Ще я вас і вітаю. Ключки летять і летять всякі там предмети екіпіровки нашої команди, зокрема шлеми. Василь Полотай переживав протягом цих 8 днів разом з вами. Збірна України чемпіон. Радійте і дивіться хокей на першому національному каналі.